Щирі вітання в ефірі, ваша улюблена програма «Музичний дарунок». Ми поздоровляємо іменинників, які народилися у серпні. Роки мудрості, зрілості та досвіду засяяли на життєвому календарі Юстини Іванівни Тацяк з мальовничого гірського селища Битків. Сьогодні жінка святкує 65 років від дня народження. У оселі ювілярки весело та гучно, адже привітати кохану дружину, люблячу матусю та найріднішу бабусю зібралися рідні, а це чоловік Василь, сини Іван, Микола та Петро, невістки Світлана, Іванна та Наталія, внуки Тарас, Еріка, Христина, Влад, Софія та Матвій. Наша матуся, кажуть у родині, добра та щедра людина, ніжна, з прекрасною душею, завжди готова дати слушну пораду, підтримати та допомогти. Берегиня сімейного вогнища, надзвичайно трудолюбива, хороша господиня, а ще любляча матуся та бабуся. Юстина Іванівна кохається у квітах, тому на її подвір'ї ростуть різноманітні види пахучих рослин. Жінка вміло доглядає за ними і щороку поповнює квітник новими видами. Наша ювілярка працювала у торговельній галузі, віддала цій роботі багато зусиль та вміння, тому її люди знають і поважають. А найбільше щастя для пані Юстини – це її сім'я, здорові та щасливі діти і онуки. Сьогодні жінка дякує Господу, що допоміг їй разом з чоловіком виростити та пустити у світ прекрасних трьох синів, які є гордістю, розрадою та підтримкою. Варто зазначити, що Юстина Іванівна дуже любить своїх невісток, а ті, в свою чергу, теж підтримують маму. А найціннішими коштовностями, які в'ються навколо шиї нашої ювілярки, є її внуки. Вони наповнюють серце своєї бабусі любов'ю, радістю, енергією та ніжністю. Господь наділив Юстину Іванівну всіма щедротами, адже жінка – віруюча людина і не перестає дякувати Всевишньому. Наша рідненька, низенько вклоняємося вам, бережіть себе для нас. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, любові, радощів та гарного самопочуття. Мамо, бабусю, нехай у вашому житті не буде лихих годин, нехай кожен день дарує впевненість, натхнення та диво. Не сумуй, рідненька, що роки як птиці, і що спокій тобі не всепущий, лиш сниться. Ми з тобою завжди нерозлучні до віку, ти як сонечко, ніжністю грієш домівку. Тож спасибі за ласку безмежну, як море, хай тебе обминають і біди, і гори. Щоб здоров'я було, щоб жила, не тужила, ти найбільшого щастя у житті заслужила. Нехай для тебе не згасає сонце, не віють в душу холоди. Хай жито на столі, і Бог на небі тебе завжди рятують від біди. Роки летять, і час біжить. Його, на жаль, не зупинить. А мама все чекає нас. На жаль, минув той час. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала. Та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас згодувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Ми вже дорослі з тобою люди, живемо так, як вчила ти. Про тебе ми вже не забудем, і твої руки цілуватимем завжди. Дякуємо
нами доглядала, та ночами ти не спала, і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала. Та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Приходить радісна хвилина, мить привітання настає, зібрались друзі і родина на день народження твоє. Згадаємо життєві кроки, вже келихи підняти час, за пройдені щасливі роки, за ті, які чекають вас. Привітання линуть в нині і хміліє голова, побажання щирих друзів від душі палкі слова. Шлем родиною сьогодні з днем народження привіт, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ. Шлем родиною сьогодні з днем народження привіт, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ. В житті бува всього доволі, стільки незвіданих доріг, переплітаються у долі добро і зло, любов і гріх. Нехай здійсняться всі бажання, що славний день тобі приніс, під дзвін вокалів аж до рання звучить мелодія на біс. Привітання линуть в нині і хміліє голова, побажання щирих друзів від душі палкі слова. Шлем родиною сьогодні з днем народження привіт, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ. Шлем родиною сьогодні з днем народження привіт, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ. Щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ. Нині і хмілі
сьогодні з днем народження привіт, щоб у злагоді достатку дочекати сотню літ. Хай Всевишній дає сили і здоров'я, як граніт, щоб у злагоді достатку дочекати сотню літ, щоб у злагоді достатку дочекати сотню літ.